одній з камер ув'язнений місцевий житель скоїв самогубство. Це багатомісна камера, там утрималось 8 осіб, які на той момент були виведені для надання їм банно-пральних послуг до банно-прального комбінату. Під час ця особа відмовилась від надання банно-пральних послуг, сказала, що приболів. Після повернення приблизно о 13-й годині він був виявлений молодшим інспектором відділу режиму охорони, повішеним на попереджувальні решітки, яка закріплює, відгороджує, не дає доступу ув'язненим до штучного освітлення. На місце була визвана слідчо-оперативна група поліції міста. Наразі триває слідство.